У Мукачеві тепер є офіційний офіс партії «Слуга народу». Саме тут найближчі два місяці кипітиме робота виборчого штабу. На відкритті офісу були присутні народні депутати України та члени команди, які будуть кандидати у депутати рад різних рівнів. Ми відкриваємо районний штаб партії, районний офіс партії. Районний Мукачівського району, але треба розуміти, що це є новий, новостворений Мукачівський район, який було створено на базі Мукачівського, Свалявського та Воловецького районів. До місцевих виборів, які відбудуться вже 25 жовтня, партія «Слуга народу» готується заздалегідь. Вже чітко знають, якими мають бути кандидати від партії та яку політику вони продовжать реалізовувати на місцях, коли потраплять у ради різних рівнів. У нас це портрет кандидата, який, скажімо, не має кримінального минулого, не має відносин до корупційних схем, має лідерські якості, має успіх в реалізованих якихось початкових своїх стартапах, проєктах чи у громадській діяльності, хоче цих перетворень, розраховує свої сили, що він вкладе за цей період наступних 5 років в своїй діяльності якісний внесок в розвиток тих громад. І такі лідери думок нам з ними по дорозі. Найближчою до людей владою є органи місцевого самоврядування, тому у партії переконані, що на місцях мають бути обрані кандидати, які співпрацюватимуть із народними депутатами та Верховною Радою. Можна збудувати півшколи за кошти державного бюджету, і потім інші півшколи ще на кошти на інші півшколи шукати в місцевому бюджеті. А можна збудувати одну вбиральню. І потратити на це як на цілу, як на майже на цілу школу. Да, у нас такі випадки є, і ви про них знаєте. Були точніше ці випадки. От з цим треба боротись, але боротись цим можна як в Києві, чим ми і займаємось, так і на місцях. От для цього потрібне кардинальне оновлення і вхід нових людей, які будуть або з новим підходом, які зможуть залучитись підтримкою в Києві цих всіх реформаційних процесів і впроваджувати це все тут на місцях. Під час зустрічі виступили і представники команди партії «Слуга народу» у Мукачівському районі. Якщо ми хочемо, щоб був прекрасний край, це одне – не кради. У нас все є. Поважай своїх людей, поважай своє місто, люби свій рідний край Закарпаття. І будь людиною, і щоб гордо носили оцей значок «Слуга народу». Саме головне для мене завдання – це, щоб ці вибори відбулися чесно, демократично, і щоб люди впевнено йшли в виборчі дільниці, впевнено голосували і знали, що їхній голос ніхто не спаклюжить. І це пріоритетом є для мене. А по партійній лінії, я думаю, в нас ще декілька буде таких заходів, де ми озвучимо програму, з чим ми йдемо. І більшу команду представимо вже наших кандидатів в мери міст, голови сільських ОТГ. Вже у вересні офіційно представлять кандидатів до міських, районних та обласних рад від партії «Слуги народу». Визначитись із кандидатурами, які балотуватимуться від партії на голів ОТГ, обіцяють під час Всеукраїнського з'їзду партії, який відбудеться в Києві 31 серпня. Наша мета в Закарпатті виграти вибори, перемогти чесно і з результатом. І забезпечити, щоб не було фальсифікацій. Тоді ми впевнено переможемо.